Рушники, меблі, посуд. Поряд із картинами сьогодні в Музеї народного побуту у Пирогові відкрили одразу дві виставки. На одній показують речі, які зберегли жителі 2,5 десятків сіл, затоплених у 60-х роках, коли створювали Кременчуцьке водосховище. В іншій експозиції – серія графічних робіт Вадима Мідяника, присвячених рідному селу Ольгівка. Воно теж зникло з карти України, але зовсім з іншої причини – просто вимерло. Люди уехали, просто уехали, нет условий для жизни. Ну, это мои эмоции, мои мысли. Может быть, они такие грустные и есть, потому что я, во-первых, работал вместе с этими людьми. Я жил вместе с этими людьми, я там спал, копал, воду носил. Это світловоз, яке було вот таким на момент затоплення. Тут ми бачимо начало засипання дамби річки Дніпро. Людям показати, щоб ми більше не робили таких помилок, яка була зроблена у 60-ті роки.